Рівному попрощалися з двома добровольцями – Андрієм Костюкевичем та Ігорем Кудріним. Сьогоднішній день скорботний не тільки для нашого рідного міста, а для всієї України скорботний день. Тому що по всій Україні дійсно ховають найдостойніших. І ми маємо цінити їхній подвиг. Вони не понехтували, а виконали свій святий християнський обов'язок, захищаючи те, що Бог дарував – обітовану українську землю, волю та незалежність. Ігор Кудрін народився на Хмельниччині. Згодом родина переїхала до Рівного. Тут він навчався, здобув фах газозварювальника. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, з перших днів долучився до місцевої тероборони. На жаль, 1 серпня минулого року 55-річний головний сержант Ігор Кудрін загинув при виконанні бойового завдання на Запорізькому напрямку. У нього залишилася дружина та донька. Вже 10 років, а точніше вже 1000 років, наш північний сусід хоче нас знищити, загарбати, щоб нас не було на цій землі. Але ці 1000 років показують, що ми їх перемагали, перемагаємо і переможемо. Андрій Костюкевич народився на Добровичині. Пізніше родина переїхала у Рівне. Тут він і навчався. Він випускник нашого університету водного господарства, був учасником АТО, потім пішов вже на другий етап війни, широкомасштабний. Був дуже хороший хлопець, ви знаєте, такий спокійний, завжди усміхнений, позитивний. Шкода, що такі діти в нас загинуть. І я не знаю, я просто хочу висловити співчуття батькам і не знаю, як ми це маємо переживати і навчитися жити без дітей цих. Після повернення до мирного життя з АТО Андрій працював охоронцем. У квітні 2022 року він знову став на захист батьківщини. Був нагороджений медаллю та відзнаками. На жаль, 36-річний старший лейтенант Андрій Костюкевич загинув 6 серпня минулого року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Дуже хороша, чуйна людина. Завжди приходив на поміч. Ще не встиг життя прожити, не створив сім'ї, мав дружини, не мав дитини. Не стало покласти своє життя. Але він дуже любив Україну, він дуже переживав за людей, які гинули. І тому пішов як доброволець захистити нас усіх. Хай спочиває з миром. Обидва герої більш ніж півроку вважалися зниклими безвісти. Поховали Андрія Костюкевича у Рівному на кладовищі Нове, а Ігоря Кудріна – на кладовищі у селі Ставки. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.